Відчути власне коріння, дізнатися історію предків, відкрити для себе їхню культуру. У бібліотеці КПІ презентували виставку, присвячену одній із найдавніших трипільських споруд – Небелівського храму. Ми хотіли б цією виставкою показати, що трипільська цивілізація – це феномен. Усі експонати виставки – унікальні аналоги артефактів, знайдених під час розкопок на теренах Кіровоградської області. Це сенсаційне відкриття зробила група українських та британських археологів. Саме їм вдалося віднайти залишки храму трипільців, що існував ще у 4 столітті до нашої ери. Ну, ви уявіть собі, ця споруда була завишки, ну, мінімум від 8 до 11 метрів. Її можна бачити було за кілька кілометрів. Ну, периметр поселення, там 238 гектарів, а для тих часів це було, ну, так, як у Єгипті побачити піраміду. Відтворив стародавній храм пан Володимир. У макеті він використав глину, дерево і солому. Ті ж матеріали, що використовували наші предки більше як 8 тисяч років тому. Кожного українця це має надихати, бо ми узнаємо через трипільську цивілізацію, що наша цивілізація 7,5 тисяч років. І це нас всіх вдохновляє. Я думаю, що ми всі радіємо від того, коли узнаємо, що настільки глибокі у нас коріння історичні. На власні очі побачити пам'ятку трипільської культури кожен охочий може з понеділка до суботи у бібліотеці КПІ.